просто в афиге подвести на эти здания. Блин, наверное, на видео оно не так четко, как тут, но тут просто вообще зашибись. Такая да, все прикольно. Ой, я Три здания одинаковых, короче. Вообще охрененно. Time Life. Какие я такого не знаю. Вот там шейка хрень. Тут треба тако приїжджати кожен день і кожне авеню ходити туди назад, туди назад, перше, друге, третє, п'яте, шосте і вдоль тако проходити. Тож. Кстати, таксіхи тут всі вже поміняли. Всі таксіхи почти... Це Toyota короче, Prius на цих електродвигателях. нет вообще на бензине уже такси. Так что. что рисуночка рисует баллончиком yeah. кстати это Рокфеллер Центр

Ага, прикольно, пастя, бьюди. Ого, прикольно. Красный бьюди. Раньше я бачу такие тики в Ютубе на видео, как чуваки это рисуют, Вживую оно он на бате прикольнейшее. Це центр. Я точно не помню, що тут, конечно, в ньому робиться. Що це таке. Я просто помню названня таке. Така тут арканда якась. непонятна, желізна. 4 таксихи ну короче все я уже почти дошел до таймскара правда сейчас уже батарейка моя систы тут все осталось она не же правда можно 24 минуты снимать это флешка позволяет а на сколько батарея позволить фиг я знаю Сьогодні тут День Незалежності, має бути салют. Десь біля річки, я тільки знаю. Я хочу дуже поїхати подивитися, там дуже інтересно, має бути по ідеї. Правда, я не знаю. Як туди добратися? Таксі, звісно, дорого може бути. Ладно.